доброго дня вам бажає вся команда телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон. Ми починаємо денний випуск новин з такої новини. Виконком Миколаївської міської ради зібрався на своє останнє засідання сьогодні і зранку саме в цьому складі. Нагадаємо, що минулої п'ятниці депутати проголосували за його розпуск, так як зміни потрібно було зробити ще майже рік тому. Подробиці в сюжеті Олени Міщенко. Розпочали засідання із ухвалення рішення виділення адресної грошової допомоги сім'ям загиблих працівників дорожньої служби. Далі перейшли до, здавалось би, буденного питання – складування опалого листя. Проте восени вогнища з листя часто стають значною проблемою. Свого часу у Вітовському районі почали облаштовувати для цього полігон. Однак справу до кінця не довели, паспорт об'єкт не отримав. Мова про сумнозвісне звалище, що горіло влітку цього року. На сьогоднішній день ситуація там непростая. Постоянно наблюдаются поджоги, либо специальные, либо по неосторожности. Вообще в целом на этой территории полигон, который определен для складирования опавшего листья, на сегодняшний день не готов и не соответствует требованиям действующего законодательства. Тому рятувальники попросили поки зняти це питання з порядку денного, створити робочу групу для доопрацювання всіх документів і варіантів рішень. Прозвітували й про оздоровлення дітей. Цього року на відпочинок до моря вдалося вивезти втричі більше маленьких миколаївців. За рахунок збільшення об'єму закупівель вдалося суттєво зекономити кошти бюджетні, а саме 1 мільйон 29 130 гривень, з яких 1 мільйон був направлений на виготовлення проєктно-технічної документації в дитячому оздоровчому таборі «Дельфін», це наше комунальне підприємство. Наразі договір на складання проєктної документації підписаний, ведуться роботи. А от харчування школярів подорожчає, але, як запевняють освітяни, по кишенях батьків це не вдарить. Проєктом рішення передбачено підвищення вартості харчування у школах на 1 гривню. Тобто для учнів перших-четвертих класів вартість становитиме 8 гривень, для дітей пільгових категорій – 9 гривень 10 копійок. Оскільки ці діти в зазначених категоріях харчуються за рахунок коштів міського бюджету та за рахунок освітньої субвенції, це не позначиться на сімейному бюджеті. Обговорили члени виконкому питання встановлення зупиничних комплексів, програму боротьби з злочинністю, не обійшли увагою і житлові питання. Люди сподіваються на те, що коли вони прийдуть до міського голови, то він витягне якусь квартирку з карману і надасть її як подарунок людині, яка прийде і розкаже їй свою важку історію. Насправді історії дуже важкі. Є люди хворі, є люди багатодітні, є інваліди, є атошники з інвалідністю. Дуже багато поганих історій, але насправді квартир зараз немає. Засідання було нетривалим, але питань розглянули чимало. Наступного разу виконком вже збереться в іншому складі. Олена Міщенко, Руслан Чернялі, телевізійні новини Миколаївщини. Пікети та тривалі судові процеси, а також жителі Доманівщини домоглися того, що президент України Петро Порошенко підписав розпорядження про звільнення з посади голови Доманівської районної державної адміністрації Миколаївської області Василя Іванченка. Нагадаємо, влітку цього року Василь Іванченко був засуджений на 4 роки за перевищення службових повноважень. Та вирок так і не набув чинності, адже очільник району подав апеляцію. Обурені люди влаштували пікет під будівлею Доманівської райдержадміністрації та змусили пана Іванченка подати заяву на звільнення, яку пізніше він же сам і забрав. На даний час в Первомайському міськрайонному суді розпочались нові слухання по справі пана Іванченка. Йому інкримінують зловживання службовим становищем, що спричинило матеріальні збитки постраждалій стороні. На даний час судові засідання тривають. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Без важкого озброєння, але 18 разів поспіль російські окупаційні війська не припиняють бойові провокації, порушуючи режим тиші та мінські домовленості. По українським військовим гатять із далекобійних кулеметів та снайперських гвинтівок. На Луганському напрямку зафіксовано 3 порушення режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки та Новозванівки, де бойовики вели турбуючий вогонь зі стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку зафіксовано 9 порушень режиму тиші. Бойовики обстрілювали позиції Збройних сил України, кулеметів та стрілецької зброї в районі Мар'їнки, Павлополя та Старогнатівки.
На Донецькому напрямку зафіксовано 6 порушень режиму тиші. Найбільше ворожих обстрілів сталося в Авдіївській промзоні. Ворог обстрілював українських захисників, використовуючи гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. А по Верхньотарецькому бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї. Окрім того, на Маріупольському та Донецькому напрямку бойовики застосували далекобійні гвинтівки. Так, противник застосував снайперські групи в районі Мар'їнки та Авдіївки. В зоні проведення АТО за добу, що минула, було зафіксовано проліт 3 безпілотних літальних апаратів. Незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. До професійного свята Дня рятувальника співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій провели яскраву, веселу, а головне – корисну інформаційно-профілактичну акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Захід відбувся на базі 1-ї державно-пожежної рятувальної частини. Участь в ньому брали учні загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 4, а також всі бажаючі. Рятувальники приготували для школярів конкурси, невеликі вистави та демонстрації елементів їхньої роботи. Сьогодні на базі пожарно-спасательної частини номер 1 міста Ніколаєва проведено шоу для дітей 2-5 класів «Предотвратить, спасти, помочь». Мероприятие проводилось для того, чтобы научить и напомнить детям основные правила безопасности, также показать, как действовать в случае пожара или возникновения другой чрезвычайной ситуации. Школярам продемонстрували спеціальну техніку, яка знаходиться на озброєнні даного підрозділу, а також бойовий одяг вогнеборців. А після на маленьких гостей чекало справжнє шоу – демонстрація порятунку людей з даху 4-поверхового будинку за допомогою автодробини. Я сьогодні бачила, як ми міряємо костюми, я бачила, як пожежники спасали людей, і ще я бачила, як... Була пена, бросали пену, і як лилася вода, дуже красиво. А для того, щоб малеча краще запам'ятала зустріч та всі правила, які вони повторили та вивчили, рятувальники приготували традиційну ігрову частину. Для посилення ефекту та реалістичності заходу на даху будівлі було встановлено димову машину, яка заповнила майданчик уявної надзвичайної події димом. Ребята, вам понравилось мероприятие? Да! А номер службы спасения какой? Сто один! А как веселее вместе? Какой номер службы спасения? 101! Наостанок діти та вчителі привітали рятувальників із професійним святом і побажали їм сухих рукавів та легких викликів. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Герой-рятівник завжди поруч. Таке гасло ми бачимо в соціальній рекламі настільки часто, що звикли до цієї фрази і мало замислюємося, як багато вона говорить. Скільки життів берегли ті, хто щодня на бойовому посту. Ті, хто саме цими вихідними відзначав своє професійне свято – День рятівника України. Напередодні нам пощастило познайомитись з Володимиром Рослим, старшим водієм-сапером групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення ДСНС України у Миколаївській області. Володимир Рослий професію рятівника обирав, дивлячись, наприклад, батьків – військового тата та матері медичного працівника. Після строкової служби певний час працював на Чорноморському суднобудівному заводі, а після розформування пожежного загону там його перевели до служби, яку зараз ми називаємо ДСНС. Йому подобається те, чим займається. І головна мотивація – помагаєш людям. Робота твоя потрібна. Не занимайся чем-то ненужным. Занимайся нужным для людей. Я считаю, что это очень важная работа. Володимир ніколи не думав, що в Україні може бути війна. Тим більше, що ворог буде саме таким, кого раніше ми без вагань називали другом. Особисто для нього усвідомлення, що це не просто протистояння, пройшло тоді, коли почали гинути люди. А потім Володимир разом з іншими колегами по службі і самі поїхали на Схід. Роботи їм там вистачало. Після звільнення певних територій терористи залишили по собі багато сюрпризів. Розміновували навіть цвинтарі. Утім, яскравіше враження у Володимира Рослого склалося не від роботи, вона була буденною. Від іншого. Хлопці поверталися до гуртожитку, біля якого сиділи переселенці з окупованих територій. Сиділа жінка, був мальчик, года 2, мабуть. І ми приїхали машинами під общежитие, речі забирали. З машин вийшли, мальчик почав плакати і кричати.
мама, это дяди в форме, они сейчас стрелять будут. Начал плакать, истерика прямо у ребенка была. Начал прятаться за мать. Еще как бы думал, уже подойти и сказать, там, дядя хороший. Потом думаю, не дай бог, еще подойдешь, еще хуже будет. Лучше. И так мы быстро проскочили в общежитие, собрали вещи, чтобы не бегать по 100 раз. Быстро все вынесли в машины и уехали. Володимир працював на розмінуванні у Слов'янську, Северодонецьку, Сватовому та багатьох інших населених пунктах Донецької і Луганської областей. Робота важка і напружена, яка вимагає постійної уваги та контролю. На щастя, з миколаївських хлопців ніхто не загинув. Володимир – учасник бойових дій, але свій статус він отримав задовго до початку конфлікту на Сході, тому що тут, в області, роботи для саперів вистачає. Ехо війни. Буквально завтра Володимир Рослий з колегами їде на Кінбурнську косу, затоплені під час Другої світової кораблі і досі зберігають небезпечні таємниці. Їздимо 2 рази в год. Весною і осінню, коли сезон, до сезону і після сезону. Щоб відпочиваючих вже не було, щоб вже спокійно було. Їздимо, достаємо боєприпаси з цих кораблів воєнних, затоплених, і уничтожаємо. Марія Савицька, Наталія Якобсон, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. І у галереї на Спаській відкрився ювілейний 15-й виставковий сезон епатажною виставою столичної художниці Ніни Мурашкіної. Її експозиція отримала назву «Повна луна». Ідея запросити столичного гостю належить миколаївському художнику Дмитру Молдованову. Вже не вперше завдяки його знайомствам до Миколаєва приїздять майстри пензля з інших міст. А чому? От я дуже хотів, щоб Ніна з Миколаєва відкрила. Сделала выставку, потому что это большая редкость, когда женщина вскрывает себе вены и душу раскрывает. То есть вот я женщина, вот смотрите. Это живопись, которую, как всегда, можно долго рассматривать и долго разгадывать. Это живопись, где хочется что-то понять. Потому что, как говорится, это тот момент творчества, когда ты в этом творчестве участвуешь сам. Ніна Мурашкіна – молода українська художниця, член Союзу художників України, молодіжне об'єднання. Закінчила Донецьке художнє училище, Харківську академію дизайну та мистецтв. Роботи виставлялися в мистецькому арсеналі, Єрмілов-центрі, Інституті проблем сучасного мистецтва, Воздвіженська, Артхаус та в інших. Картини Ніни Мурашкіної вже приїжджали й до Миколаєва. Виставлялися в музеї імені Василя Верещагіна, будучи частиною проєкту «Здравствуй, Наїв». Реальность жестче, чем эти произведения. Конечно, она гораздо жестче. Она же рвет на куски. С помощью искусства можно пережить любую смерть и внутри, и снаружи. За зовнішньою яскравістю картин Ніни Мурашкіної, які навряд чи оцінять глядачі, схильні до пуританства, криється глибоке знання великої європейської художньої традиції. Якщо чесно, я трохи переживала по поводу того, як наша пуританська провінціальна ментальність розприйме цю виставку. Але коли я прийшла сьогодні в галерею, увидела, як це працює в пространстві, як це строїть експозицію, всі ці роботи, я поняла, що, я думаю, всі люди, які хоч чуть-чуть бачать очі, вони просто будуть впечатлені. Подивитися на повний місяць художниці можна буде з 19 вересня до 6 жовтня у галереї на Спаській. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Наша ж інформаційна служба продовжить свою роботу вже о 19:00. Чекайте набагато більше новин. Я бажаю вдалого продовження цього дня вам і до зустрічі.